Дуже гарний і цікавий бюстгальтер Ава, преміум лінійка Новіка. Модель Хлоя 01. Бюстгальтер формований пуш-ап. Чашку вкриває додатково ще чорна мікрофібра, яка робить такі акценти в лінії декольте. Також цепочка. Гарна кругла форма формованого пушапу. В поясі немає бокової кісточки, два ряди гачків. Вся фурнітура підкреслює дизайн цього бюстгальтера з таким золотим обробкою. Бюстгальтер формований пушап, всередині бавовняна тканина, з нижньої частини більш випукла. Це працює на те, що візуально збільшуються груди і приподнімаються доверху. Дуже гарна форма і дуже цікавий дизайн цього виробу. В інтернет-магазині «Білизна Ін'Йо» ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті – від чашки А до J і K. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.